У 1777 році в селі Шелестово Мукачівського району була побудована дерев'яна церква, яку освятили на честь архистратега Михаїла. Цього року в храмове свято церква відзначає свій ювілей – 240 років. За цей час храм неодноразово переносили з одного місця в інше. Однак, незважаючи на це, церква зберігла свою автентичність, розповідають працівники Закарпатського музею народної архітектури та побуту, де наразі перебуває храм. Наша церква була побудована в 1777 році у селі Шелестово Мукачівського району. У 1929 році вона була перевезена в Мукачево, де вже представляла як зразок архітектури Закарпаття, а в 1974 році була перевезена і встановлена в експозиції нашого музею. Церква рублена з дубових брусків та покрита лемешем. Складається із двох прямокутних зрубів. Що принципово, храм побудований без єдиного цвяха, що було притаманним для дерев'яних церков цієї епохи. Унікальність храму полягає в тому, що вона одна із двох автентичних лемківських церков, які збереглися на території України. Та зі слів керівництва музею, її унікальність не тільки в цьому. Цікава вона і тим, що у ній зберігається велика кількість унікальних ікон. Найдавнішу ікону, яка зберігається у цьому храмі, це ікона Богородиця з пророками, ікона 16 століття. Таких ікон зазвичай залишилося небагато, зокрема, які репрезентують іконопис Карпатського регіону чи Закарпаття в цілому. Із ікон, на які варто звернути увагу, зберігається також, експонується ікона «Страшний суд». В Україні в цілому зберігається на сьогоднішній день близько десятка таких ікон. В музеї церква стала не тільки об'єктом туризму, але й релігійним центром. У 2009 році храм було освячено, та з цього часу кожної неділі та в релігійні свята в церкві проводяться богослужіння. Незважаючи на те, що храм знаходиться на території музею, всі відвідувачі літургії мають змогу вільно потрапити до церкви. Служиться тут богослужіння, відправляється кожної неділі на 11 годину київського часу. Всіх щиро і запрошуємо. Під час літургії так само може і сповідатися. І цього року маємо таке святкування, що празднуємо 240 років від того, коли була побудована сама церква у Шелестові. І, значить, запрошуємо до святкування. Старовинами в церкві є також і її дзвони. Однак, коли храм переносили до музею, важкі дзвони вже не наважилися встановити на вежі. Тому два великі дзвони наразі на подвір'ї храму, а третій найменше розмістили у дзвіниці, яка знаходиться поруч.